це закарпатський червоний кубовидний перець. Сьогодні він по 26 гривень за кілограм. Такий кубовидний перець по 15 гривень. Жовтий перчик по 26. Такий перець 22 гривні на гурт може бути, 24 на розлік. Перчик бланчина по 18 гривень. Приїхав до нас з Закарпаття. Капі по 15 гривень. Така білозірка по 13 гривень. Так, це гострий зелений перець 35 гривень за кілограм. Червоний гострий перець по 70 гривень за кілограм.